Тут депутаты спрашивали главу Национального банка немножечко не о том. Они же понимают, что эти их слова они не будут приниматься за чистую монету, не будут рассматриваться как весомый аргумент. То есть это скорее там, некий эпатаж, желание привлечь внимание, может быть, увести дискуссию с конструктивного русла. Ну, якось не зрозуміло взагалі, про що він говорить. Оці 17 мільярдів – це таке, це він про експорт говорить, чи це казна, що він має на увазі? Говоримо про помилки, свідомі чи несвідомі народних депутатів. Експерти Vox Ukraine зробили цікаве дослідження. Насправді всі дослідження в них цікаві, але тут от таке, такий науково-прикладний депутатський аналіз взяли і подивилися, про що говорять депутати з парламентської трибуни. За один конкретний день, було це, якщо не помиляюся, 17 грудня, говорили тоді про податки і про бюджет, і от віддали економістам і фахівцям всі ті виступи. Ті проаналізували, а що вийшло в результаті, говоримо з гостями в нашій студії. Це є Борис Давиденко, керівник ділової редакції порталу «Ліганет». Доброго вечора. Добрий вечір. І Наталя Шаповал, керівник економічно-політичних досліджень Київської школи економіки. Доброго вечора вам. Кажу відверто, цікаве дослідження, цікава сама ідея зробити так, кому вона належить. І в нас на громадському таке популярне формулювання «щоб що». От, власне, якою була ідея зробити такий аналіз? Если говорить, как возникла эта идея, то на самом деле это не совсем первое подобное исследование. Где-то около полугода назад материал подобного плана уже выходил, может быть, чуть больше, чуть дольше. Это было, когда глава Национального банка Валерия Гонтарева отчитывалась перед депутатами, депутаты тогда задали ей тоже полтора десятка вопросов и комментировали ее выступление. И тогда тоже у одного из непостоянных членов Vox Ukraine, по-моему, Алексея Соболева, встали волосы от услышанного. И он с тоже группой экономистов, ну, они просто написали комментарии к вопросам, которые задавали депутаты. И получился такой текст, что депутаты спрашивали главу Национального банка немножечко не о том. Ну, тогда этот материал тоже был опубликован на Лиге, он хорошо пошел, вызвал дискуссию. И идея, собственно говоря, отслеживать и проверять, что же говорят люди, по идее, умные люди, которые пишут и принимают законы, по которым будет жить вся страна, она укоренилась, и мы ее периодически обсуждали с ребятами из Vox Ukraine, что хорошо бы эту вещь сделать на постоянной основе. Ну, для этого объективно надо достаточно много ресурсов, да, для того, чтобы постоянно отслеживать, что же говорят наши ведущие политики. Но эта идея была, она, кстати, есть. И когда, ну, по работе мне не очень часто приходится слушать депутатские пленарные сессии, слава богу. Но 17 декабря, когда обсуждали бюджет и возможную налоговую реформу, ну, тема близкая к деловой, пришлось это послушать. И от услышанного тоже захотелось реанимировать, возобновить эту тему с Vox-чек, мы это называем. Тобто ви, як економічні журналісти, самі бачите, що щось та й не так, але ви вирішили так підкріпити свої припущення таким фаховим коментарем. Ну, звісно, тому що одно діло, скажімо, якщо журналіст, редактор Борис Давиденко скаже, що йому не подобається по якоїсь причині якесь виступлення, а друге діло, коли, не побоюсь, лучшие экономисты Украины, тем более не заангажированы, они не являются там пробичниками какой-то политической силы, они возьмут и трезво посмотрят на цифры, на логику высказываний, на изложенные факты. Ну, это совсем другой уровень дискуссии. Ну, тому, как анализировали, ну и, врешті, що побачили? Да, ну, подивилися и на те, які фактичні помилки депутати роблять, якщо там цифри якісь неправильно кажуть, на логічні судження, якщо це якісь такі помилки, або коли перебільшення дуже великі, за це ми теж віднімали бали. Ну і от за все ми віднімали бали різну кількість, і вийшов такий рейтинг 10 депутатів, які найбільше помилок допустили. І двоє... В жовтих кружечках у нас тут кількість балів, ви їх так, балами наділяли, так бачимо 24 в лідерах Юлія Тимошенко. Так, три депутати тут з партії «Батьківщина», от, крім Юлії Тимошенко. Цікаво, що ну, з інших партій по два, але немає партії «Народний фронт» і «Блок Петра Порошенка».
І от тут я хочу трохи сказати про те, якби і що. Да? Це не те, що якби економісти, у них такі дві голови, і якщо там пані Тимошенко робить після знака кому якусь помилку в значенні ВВП, то це треба з неї сміятися на всю країну. Якби, ну, всі допускають помилки, але коли ці помилки настільки роблять дискусію неконструктивною, і коли вони перебільшують рівень кризи, і коли вони зменшують і, ну, зводять на нівець всі спроби уряду реабілітувати ситуацію, то і дискусія в парламенті, і ситуація загалом, вона стає настільки нестабільною і неконструктивною, що, ну, якби не зрозуміло, куди далі це рухатися. Фактично, і тому це навіть не помилка, а маніпуляція. Аби не бути голослівним, пропоную послухати один уривок з таких виступів. От розпочнемо з Тимошенко. Короткий виступ, і тоді ви зможете нам більш предметно розказати, що ж в тих словах криється, що там не так. Відео. Ви знаєте, що ключова цифра для всього світу – це валовий внутрішній продукт на душу населення в валюті. Від цього всі країни визначаються, як ми живемо. За два роки в 1,9 рази впав валовий внутрішній продукт на душу населення. Був 4 тисячі доларів, став 2160. От підсумок політики. А тепер прошу подивіться, що робиться з валовим внутрішнім продуктом. І макропоказники, на яких базується сьогодні бюджет, треба просто вибросити у смітник. У нас в 2,2 рази в реальному вимірі, в валютному вимірі впав валовий внутрішній продукт. Такого не було в деяких країнах навіть під час глобальних війн. Що ми робимо з країною? Отож, більш ніж в два рази в реальному вимірі впав валовий внутрішній продукт, сказала Юлія Тимошенко. А ви не погодились? Так, вона ще казала про те, що валовий внутрішній продукт на душу населення впав на 1,9. Ну, тут проблема того, як вимірювати. Вона, здається, вимірює в доларах, використовуючи курс на момент вимірювання цього ВВП. Але якщо користуватися даними, які от використовують для порівняння між роками, це по паритету купівельної спроможності. Да? Тобто, наскільки от в одних країнах можна купити на одну і ту саму більшу суму чи меншу, то якби зменшилася ця сума на 17,5 приблизно відсотків ВВП на душу населення. Але це, ну, якби не 1,9. І приблизно 17,5% це так само з реальним ВВП. Тобто вона перебільшує цю суму. І, ну, крім того, вона абсолютно не враховує, що ВВП ми рахували раніше на одну кількість областей, а зараз у нас немає Криму і Донбасу. Ну, як вона абсолютно не враховує? Я думаю, що от Юлія Тимошенко – це якраз той варіант, коли вона все вона знає, але свідомо ж цей вибір робиться порівнювати от саме так, з певною метою. Я не знаю, не можна казати, що Тимошенко, вона погана чи хороша, що вона дурні речі каже. Вона живе своїм політичним життям. Є електорат, є люди, чиї голоси вона хоче донести. Можливо, є якісь там інтереси, які вона хоче пролобіювати, є якісь фінансові інтереси, але по великому рахунку, оскільки її так вже довго вибирає населення, то вона голоси великої групи людей все-таки доносить. Да? Тобто є, вона там часто говорить про те, що там в дитячих садочках їжу, що пенсіонери, що тарифи. І це правда, є люди, і пенсіонери дійсно в скрутному становищі, і якби про це дискусії насправді такої серйозної інтелектуальної немає. Про те, от як дійсно, яку політику треба зробити, щоб якби всі пенсіонери могли отримати ті, ну, якби ці субсидії, або як зробити так, щоб діти в садочках, у них було здорове харчування, чи щоб вони займалися спортом. Тобто в соціальній політиці тут немає гарної інтелектуальної дискусії і немає гарного опонента для Юлії Тимошенко. Тобто так, вона погана тим, що вона маніпулює даними і вона некомпетентна в певних питаннях, про які вона говорить. Але це навіть більша проблема всіх інших, хто не може їй створити якби в дебатах інтелектуальну таку опозицію.
і запропонувати якісь нові ідеї, як вирішувати ті проблеми, про які вона говорить. А тут ще до Бориса цікаво уточнити, наскільки очевидним є, коли депутат говорить щось, що не відповідає дійсності. Чи для вас очевидно, коли помиляється десь з незнання, чи от свідомої маніпуляції? Я спочатку хочу сказати в защиту Юлії Володимировни. Вона, звісно, абсолютно лідер цього нашого дослідження, але вона в той пленарний день виступала дважды. Поэтому и Деркач, и Голосюк, они в относительном отношении больше наделали ошибок, чем Юлия Владимировна на минуту выступления, если так считать. Концентрованнейше. Да, то, что уже немножко вскользь сказала Наталья, то, что, безусловно, такие политики, как Тимошенко, тот же Деркач, который 17 лет, Виктор Голосюк тоже очень быстро учится, они же, когда, если не очень внимательно слушать их выступления, то они же не говорят какую-то там откровенно совсем неправильную цифру. Например, Наталья Королевская, она допустила такую ошибку. Она в своем выступлении умудрилась сказать, что этот там злочинный уряд хочет подвищити пенсійний вік для вчителів, там, врачів. А этого нет. Это ни разу не подымалось, этого нигде нет в документах. И мы сидели, переглянулись там. А где она это взяла? Этого нет. То у Тимошенко это такая набор каких-то цифр, да, и отдельно взятая, может быть, цифра и не ведет к манипуляции. Их одна, другая, третья, четвертая. Потом везде немножко там преувеличила, перетащила дело на себя и выдала какой-то совсем неправильный вывод, да. То есть это такая, для большинства населения это не топорная манипуляция. Да? Это человек, который сидит в теме, например, он знает, какую методику расчета ВВП используют для того, чтобы сказать, там, как изменилась экономическая ситуация в стране. Он, конечно, это услышит, скажет, ой, подождите, стоп, вы же что-то путаете, Юлия Владимировна. Зачем же вы говорите, что страны никогда не переживали такого падения, даже приводите пример войны? Когда вы были премьер-министром в 2009 году, ВВП, как вы считали, упал с 4 тысяч долларов до 2,4 без всякой войны. И, по-моему, тогда не было... Украина не теряла части территории 25% своего производственного потенциала. То есть, чувствуете. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, я как человек, который там день-день сидит в этой теме, да, то я этот пленарный день слушал, и когда Деркач начинал говорить, у меня начиналось там меняться выражение лица. Удивил Кириленко, который в очень коротком, таком насыщенном спиче наговорил такого, что я даже своих журналистов попросил выяснить. Там у аграриев он там что-то говорил. Я говорю, там у меня хороший журналист Мария Бровинская. Я говорю, Маш, можно уточнить, это правда? Она сказала, что всех, кого она спросила, они сказали, что первый раз слышат, очень удивлены, что Иван Иванович где-то такое нашел. Ми тут ілюструємо і ваші слова, уривок з виступу Андрія Деркача зараз, член бюджетного комітету, депутатська група «Воля народу». Тоді повертаємося до обговорення. Поки ви, граждане міністри, со смотрящими от коаліції, ділили корупційні фінансові потоки нефтегаза, Укрспирта, Одеський припортовий завод, в прямому ефірі устраивали шоу, депутаты группы «Воля народа», в том числе через бюджетный комитет, требовали от правительства не трогать, не обрезать расходы на самых обездоленных и самые чувствительные направления. Пенсионеров, образование, здравоохранение, науку, сельхозпроизводители, самозанятое население, предпринимателей. Профессиональный разговор с премьер-министром и с министром финансов не получается. Своим предложенным сегодня проектом бюджета, налоговым кодексом, изменениями в бюджетный кодекс, вы предлагаете в здравоохранении недофинансирование на 8 миллиардов. То есть предлагаете убивать людей, не оказывая медицинскую помощь. Вы, нарушая Конституцию, уничтожаете будущее детей и молодежи, недофинансировав образование на 4 миллиарда. При этом предлагаете фактически уничтожить вузы первого-второго уровня аккредитации ПТУ. Це один з тих виступів, до яких ви казали, найбільше було зауважень. Маніпулює пан Деркач. Мені кажется, що Деркач, якщо не ошибаюсь, 16 или 17 років в Верховній Раді, з них більшу частину в бюджетному комітеті. Конечно, человек прекрасно орієнтується в цифрах, намного лучше розбирається в вопросах бюджету, чем я і большинство слушателей. Я не думаю, что манипулируют, но это, наверное, какое-то большое желание привлечь внимание к своему высказыванию. Да, то, что
ну вот и всех этих депутатов же, они же понимают, что эти их слова, они не будут приниматься за чистую монету, не будут рассматриваться как весомый аргумент. То есть это скорее там некий эпатаж, желание привлечь внимание, может быть, увести дискуссию с конструктивного русла. Ну, то есть это то, что мы видим в парламенте, это ни в коем случае не есть дискуссия. Это есть некий фон, это есть некий, может быть, театр, это есть какая-то борьба за избирателя. А, ну, я уверен, что там за закрытыми дверями в комитете Деркач куда более конструктивен, куда более созидателен и куда более компромиссен. В конечном итоге, если не ошибаюсь, воля народа отдала все свои голоса за бюджет, который не был сильно изменен. То есть, ну что это, да, то есть и конституцию мы нарушаем, и людей мы собираемся убивать из-за недофинансирования. Ну, как это прокомментировать? Я не знаю, ну. А були виступи, до яких не було зауважень? Ну, так у нас же завдання було знайти помилки. Тому ми до всього можемо знайти. Це як сприймати? Не було. Я вам скажу, вони були, але вони були не тому, що вони були такие грамотные, а потому что они были, ну, бессодержательные, да, там вот. Ну вот, то есть, почему нет депутатов Народного фронта вот, и блока Петра Порошенко? Потому что они же не рассказывали, какой этот бюджет там, ну, по сути, хорош. Они просто говорили то, что вот, смотрите. Краина в наступный да, то, что без бюджета. Есть проблема, надо принимать бюджет, есть Международный валютный фонд, вы понимаете, что там надо, ну и да. Это как? Ну, это тут суть, нет сути, нет ошибок, да? Тобто завдання факт-чек, фактів не знайшли, щоб перевірити. Тобто ворог достовірності все-таки опозиційність, якщо можна так сформулювати. Ну, у нас, по-моєму, було там винесено в підзаголовок о тому, що опозиційність і популізм лучше. Ну, лідери в тих направленнях, або лідери рейтингу, як-то так. Ну, да, це очевидна штука, то, що якщо у політика популістична риторика, то що йому мешає немножечко где-то ошибиться в цифрі, где-то перекрутить, недокрутить. Тут трохи дивує навіть відсутність в цьому рейтингу Олега Ляшка. Зато є Віктор Галасюк. Він радник там з економічних питань, напевно, і вирішив підтримати. І я трохи не згодна з вашим аргументом про те, що опозиційність – це ворог достовірності. Я думаю, що навпаки. Що опозиційність, якщо це здорова опозиційність, то це дебати. І якщо вони аргументовані, то, ну, якщо є вимога до цього від суспільства, то це навпаки має приводити до більш консенсусних рішень. Тому більше, мабуть, популізм, аніж опозиційність. Ну, замічання – здорова опозиційність. Да. Вот, здорова. Да, здорова. Опозиційність здорової людини, так? Ну і давайте ще один виступ. Іван Кириленко, теж його згадували тут. Ще один, бачите, «Батьківщина», тут була вже Юлія Тимошенко, тепер маємо Івана Кириленка. Послухаємо його і тоді будемо такі підбивати підсумки цієї розмови. Жодна економічна реформа не варта паперу, на якому вона написана, якщо там не показані точки зростання. Покажіть в цій реформі, яку пропонує уряд, точки зростання. Ноль. Друзі, на обочині світових цивілізаційних процесів завтра будемо в кюветі. Безумовно, одною із точок зростання, тут вже говорилося, відкритий лист зачитувався, десятків тисяч аграрів, які зараз зібралися під стінами Верховної Ради. Виступи моїх колег свідчать про те, що ми б'ємо в точку. Вибачте за тавтологію, точка зростання – агропромисловий комплекс нашої країни. Одна лише цифра. Я вже не буду говорити, що це продовольча безпека, мільйони зайнятих, що це вже понад чверть ВВП і так далі, і так далі. Одна цифра. В казну держави, вибачте за грубе слово, чистоганом, 17 мільярдів доларів щорічно. Ну, гарно розказує, що ні, не ні, так. Ні, прямо хочеться кричати, що не так. Ну, по-перше, ось ці точки зростання – це просто якесь політбюро в Раді, яке намагається викривити якусь ідеологію. І вони думають, що податковий кодекс, він має визначати точки зростання.
Податкова система, от як нас в Київській школі економіки вчили, чи там, як це в будь-якому підручнику з економіки написано, що до неї є вимоги, вона має бути там егалітарна, вона має бути ефективна, вона має бути справедлива, щоб ми там не накладали дуже великі якби, податки на майбутнє ну, покоління, що це не мають бути викривлення мотивації для підприємців. Але якби це загалом це правила гри, це не точки зростання. Потім про це і аграрний сектор. Ну, це ну, якось незрозуміло взагалі, про що він говорить. Оці 17 мільярдів, це таке, це він про експорт говорить, чи це казна, що він має на увазі. Якщо бюджет, то там всі податкові находження тільки ну, близько 17 мільярдів. Тобто це цифра не співмірна. Або там те, що ВВП, четвертина, ну там ВВП... агропромисловий комплекс десь 11% приносить. Ну, це зовсім інші цифри. І ось ці точки зростання – це якась, ну це таке, може, слово не дуже хороше, там, парадигма, да, але вона якась дуже хибна. Тому що економіку не може витягувати якась одна там агропромисловий комплекс або ще або IT. Економіку не може витягувати щось одне. От є така організація всесвітній ВМФ. Ну, мировий. Окей, Всесвітній економічний форум. Окей? Вони 35 років вже публікують звіти про конкурентну здатність. 10 років вони публікують індекс по країнам. І от вони там визначають 10 різних там інститутів, політик, які визначають, які країни за рахунок своєї продуктивності можуть ну, якби досягати вищих результатів. Це великий набір, це і інститути, це і те, як розвинені фінансові ринки, який є внутрішній попит. Але це не якась там абстрактна одна точка зростання. Ну, не можна на таку одну пілюлю сподіватися. Але в мене є теж своє але, бо я почала з того, ну, гарний виступ, добре виступає пан Кириленко. Бо в пересічного українця, в якого там увімкнене радіо чи телевізор, йде пленарне засідання, в нього немає під боком експертів ні з Vox Ukraine, там, ні з Ліги. І він сприймає, от чоловік говорить про зростання економічне, переконливо. Це я веду вже так до якогось підсумку нашої розмови, можливо, якісь поради українцям з приводу того, як треба фільтрувати ці виступи? Це хороший вопрос. Но мені кажется, що це, звісно, така спорна історія, але всім буде краще, всі будуть працювати ефективніше, якщо ми будемо ділити засідання Верховної Ради на дві частини. Да? Какую-то публичную, когда вы вышли, получили свои по 5 минут бесплатного рекламного времени с эфиром на радио «Эра», да, на всю страну или какое радио показывает. А потом там будем сидеть и спокойно работать. Потому что, ну, это же история о том, что, ну, это же не только вот 10 депутатов, что перекручивают. Это в целом сейчас, как мне кажется, сложилось в Раде и сложилось не вчера, не сегодня. Такая ситуация, когда как только есть публичные выступления, то они выступают там не друг перед другом, это не дискуссия, это ну, пропаганда, это избирательная кампания, это борьба за избирателя. То есть не имеющего, как мне кажется, ничего общего с работой депутата Верховной Ради. Поэтому, отвечая на ваш вопрос, что делать украинцу пресечному, ну, если есть возможность заняться чем-то более полезным, чем смотреть телеканал Верховная Рада, вот Vox Ukraine пусть почитает, Люганет. А вот такие публикации, они могут привчить парламентарию, чи бодай зробити крок в тому напрямку, аби там уникати таких маніпуляцій? Якщо це постійно буде якось робитися кожен раз і показувати, що от ми знаємо, що ви тут лукавите. Ну, я думаю, что рано или поздно, безусловно, да. Вот насколько я общаюсь со своими коллегами, журналистами, и с общественной организацией «Честно», вот они уверены, что публикация Кнопкодавов на главной странице «Правды» возымела положительный эффект, ну, и явление стало не таким распространенным у нас. Но мы можем посмотреть просто, это же не то, что мы самые умные придумали этот «Вокс-чек», да? То есть когда идут дебаты кандидатов в президенты Соединенных Штатов, там «Вашингтон-Пост», «Нью-Йорк Таймс», они соревнуются, кто там на час раньше разберет выступление каждого из них, там, на предложении найдет какие-то ошибки и выставит человека в истинном интеллектуальном свете. То есть, конечно, такой
медиаконтроль, он рано бы или поздно начнет, я уверен, что у нас получится поставить его на постоянную основу, начнет приносить свои плоды. Ну, це я вам на тому буду дякувати, що допомогли розібратися з цими виступами, за те, що проробили цю роботу. Чекаємо нових публікацій від вас. Нагадую глядачам громадського, що гостями в студії були Наталя Шаповал, керівник економічно-політичних досліджень Київської школи економіки, та Борис Давиденко, керівник ділової редакції порталу «Ліганет».